Вітаємо усіх глядачів та глядачок Суспільного. З вами Рефрен. Музикант, альтист Ілля Гофман якось сказав: у сучасному мистецтві існує два шляхи – заперечення і продовження традицій. І важливо усвідомлювати, що продовження традицій не позбавляє художника свободи самовираження. Тож сьогодні поговоримо про традиційне і про те, як воно вписується у картину сучасного. А у гості ми запросили Наталію Бабенко, голову громадського об'єднання «Запорізький колорит», народну майстриню, із якою ми поговоримо про народні мистецтва у Запоріжжі. Тож, поїхали! Можливо, комусь для натхнення потрібні тимчасові потрясіння, хтось звик знаходитися у постійній напрузі, але важко посперечатися з тим, що людині хоча б інколи треба знаходити гармонію з собою та навколишнім світом та трошечки розслаблятися. І про це розкаже наш наступний сюжет про мистецтво медитації. Місто, автомобілі, шум – щоденні стреси накопичуються і негативно позначаються на самопочутті людей. Психологиня Ольга Гарковець розповідає, до неї за допомогою часто звертаються клієнти, які страждають від нервового напруження та безсоння. Як інструмент роботи з такими людьми, вона часто застосовує медитацію. Через медитацію можна, з одного боку, запастися силами, ресурсами для повсякденного життя, а з іншого боку, можна зануритися в свій якийсь струмінь, давню проблему, травму, і там те, що знайти, щось згадати, щось дізнатися. Тому у медитації зазвичай два напрямки. Усвідомленість, тобто уміння перебувати у моменті, реєструючи тіло та свій ментальний стан, саме цьому вчить медитація. Окрім сеансів у кабінеті, психологиня радить клієнтам застосовувати таку практику вдома. І не обов'язково сидіти. У медитативний стан можна увійти, займаючись творчістю. У мене багато клієнтів, які, розфарбовуючи ось ці дрібні деталі, вони занурюються, по суті, в цей медитативний стан, просто розмальовуючи. Тобто не закрили очі, не сіли, а просто людина сидить, розмальовує. Тобто завжди можна знайти той спосіб, який допоможе розслабитися саме тут і зараз. Медитує під час написання картин художник Єгор Фруктовий. Хлопець розповідає, коли малює, може не думати. Подібно до того, як людина не замислюється над кожним кроком під час бігу. Творчість для нього – один зі способів медитації. Можливість входити у медитативний стан Єгор відкрив у собі випадково, перебуваючи у горах на арт-фестивалі. Я одного дня сидів біля водоспаду і дивився на нього. Просто в мене був такий стан, що мені нічого не хотілося робити, я пішов дивитися на водоспад. Я дивився і в якийсь момент бачив, як краплі розбиваються об камінь, як в слоу-моушені такому, знаєте. Я сидів, дивився просто туди, потім дивлюся на годинник, я просидів так 3 години. Я не зрозумів, що це було, але я відчував, що я якби був у моменті. Відтоді Єгор почав цікавитися темою медитації, вивчав різноманітні техніки. Для нього цей процес значно більше, ніж 15 хвилин спокою. Художник навчився відокремлювати від себе власні думки. Каже, найкращий спосіб для цього – уявляти абстрактні явища. Наприклад, уявляти, що думки – це як облака, які пропливають на небі. Тобто вони не мої, вони просто пливуть. І я можу їх не читати, якби. Або як спостерігати за водою. Тобто там є волни, але вони мене, я про кожну з них не думаю. І це дозволяє якби відпустити думки, якби вони є, але я окремо. І це дозволяє увійти в себе. Медитувати можна у будь-якому зручному положенні. Найвідоміша і найпопулярніша – поза лотоса. Як розповідає Єгор, новачкам, яким важко утримувати тіло у такому положенні, варто просто пробувати сидіти зі схрещеними ногами. З часом тіло звикне і людина зможе почуватися розслабленою у цій позі, адже вона зручна. Сидіти можна як на м'якому килимку, так і на камені. Медитувати не обов'язково сидячи. Олег Христенко практикує комплекс вправ, подібний до йоги. Я роблю дуже часто
а зокрема кожен день динамічні медитації. Це схоже на динамічну йогу, але ти робиш акцент не на правильності форм, а на тому, щоб твоє мислення, щоб твій розум був в тобі і щоб ти його не віддавав зовні. Олег розповідає, головний ключ до медитативного стану – отримувати задоволення від миті, яка є зараз. Гарний краєвид і плавні медитативні рухи приносять задоволення. Окрім динамічної, чоловік постійно практикує музичну медитацію. Він робить флейти та грає на них. Медитує з інструментами двома способами. Перший – коли вмикає фонову музику та підігрує. Другий спосіб – це коли грає без супроводу. Музикант повільно робить вдих, а потім із кожним видихом видає специфічний звук. Олег не задумується над тим, що саме грати. Він просто награє мелодію інтуїтивно і таким чином медитує. Сучасна наука розглядає медитацію як спосіб тренування мозку та навіть всього організму. Вченими експериментально доведений вплив цієї практики як на фізіологічний, так і на психологічний стан людини, розповідає нейробіолог Василь Микитюк. Щодо фізичної і фізичного ефекту, то вже на тепер ми знаємо, що наслідок медитації у людей, які схильні до хронічного болю, так, знижується якраз відчуття хронічного болю. Тобто медитація має дуже, дуже позитивний вплив на таких пацієнтів. Також добре вивчена дія медитації на імунну систему. І показано, що медитація покращує якраз функціонування імунної системи. Зокрема, знижується концентрація тих речовин, які, в принципі, пов'язані з запаленням у людському організмі. У довгостроковій перспективі практикування медитації допомагає боротися з тривожністю та навіть депресією. Людина, що страждає від нав'язливих негативних думок, поступово вчиться позбавлятися негативу, тільки но він з'являється. Результати від щоденних медитацій тривалістю 5-10 хвилин можна побачити вже після першого тижня занять. Але ефект так само швидко зникає, тож варто медитувати регулярно. Так само, як фізичні вправи зміцнюють тіло людини, медитації впливають на різні зони мозку. Ті регіони, які пов'язані з самоконтролем, ті регіони, які пов'язані з так званою підвищеною усвідомленістю, вони стають більшими у людей, які медитують. Тобто це як м'яз, нарощування м'язів внаслідок тренувань, це так само нарощування відповідних зон мозку внаслідок медитації. Крім того, показано, що медитація має позитивний вплив на ті зони мозку, які пов'язані з пам'яттю, як так званий гіпокамп. Теж товщина сірої речовини гіпокампа зростає у людей набагато вище, у людей, які медитують. Тож, аби врівноважити свій психологічний стан, не обов'язково ставати учнем східних монахів. Достатньо у зручний для вас час знаходити 10-15 хвилин, усамітнюватись і практикувати обраний для себе вид медитації. Позитивний вплив від таких занять на вашу нервову систему, як наголошують спеціалісти, гарантований. І сьогодні гостею рефрену стане Наталія Бабенко, голова громадської організації «Запорізький колорит», народна майстриня, писанкарка. Добрий день. Добрий день. Пані Наталія, ну, оскільки літо, ми про писанки не будемо особливо говорити, але все ж таки мені от кортить запитати, тільки перед Великоднем ви писанки робите, чи на протязі року також?
Ну, я вважаю, що писанкова тема, вона настільки така велика, невичерпана, що про писанки треба говорити завжди. Тим більше в нашому, ну, такому, ну, скажімо, не писанковому краї, треба нагадувати, що це здобуток нашої України, це тим, чим Україна входить в світову історію культури. І, як на мене, то цілий рік можна говорити про писанки. Добре, давайте тепер більш загально. От коли ви розпочали займатися мистецтвом і от вперше для себе усвідомили, от я художник, от так от, як ми щойно з вами говорили, у загальному сенсі художник-митець, от я митець, коли це сталося? Ви знаєте, так давно, і це, ну, для мене художник, як і майстер, це звання. Кожен, хто займається рукоділлям, він не може себе вважати ані художником, ані майстром. До того, дійсно, треба прийти з одного боку всередині, але, мабуть, що найперше – це схвалення людей. І це розуміння того, що ти робиш щось таке цікаве, що ти, ну, дійсно можеш себе так вважати, по-перше, сам себе вважати. От. А, ну, взагалі-то вже майже 30 років так сталося, що інженер електронної техніки Наталя Бабенко стала займатися народною творчістю. І дійсно так якось воно все складалося. І виставки мої і в Україні, і багато таких заходів, які давали мені змогу розвиватися і дивитися на себе іншими очами. От для чого потрібна виставка? Для чого взагалі майстер повинен виставляти і художник свої роботи? Щоб подивитися на себе трошки збоку, послухати, що тобі скажуть люди, як вони реагують, можливо, навіть і не говорять, а просто як вони реагують. І інколи те, що ти вважаєш таким незначущим, люди сприймають, а те, що ти вважав, ну, там, таке зробив, там, шедевр, а воно якось не чіпляє. Але я розумію таке, що треба для себе робити багато. Тобто, якщо ти розумієш, що в цьому є перспектива, все одно треба робити, якщо не звертають уваги, коли звернуть. Але все ж таки бачити себе очами людей, чути їх відгуки, а особливо фахівців, такі, які з добром відносяться і можуть тобі щось порадити, це дуже важливо. От розкажіть, ви володієте технікою, зерновою технікою. Що це таке? Ну, бачите, ми називаємо писанку, але це декорування, як би назвати. Це така техніка, вона моя авторська. І, ну, от коли я пам'ятаю навіть той момент, коли я зрозуміла, що це можна зробити у формі яйця. Це був лютий. Я пам'ятаю цей якийсь такий захват. До того я просто, ну так, щось там ліпила таке. І потім зробила форму і її почала декорувати. І вона така... Тобто це саме зерном. Саме зерном. І щось таке от... Пішов такий поток, як то кажуть. От. І після того якось мені взагалі відкрилась писанка. Бо треба розуміти, коли це було. Це було на початку майже нашої незалежності, коли ані інтернету, ані літератури, ані знайомих на ту пору у мене не було, хто займався писанкарством. Я їздила в Київ, там, і там познайомилась з Оксаною Білоус, Зоєю Сташук, тепер це мої подруги, але це імена, які вже війшли в історію українського писанкарства, як люди, які перші відроджували саме традиційну писанку. От тепер я дуже, ми спілкуємось, обмінюємось, їм подобаються мої роботи, і у мене просто свій напрям. От треба розуміти, що те, що я зробила, це просто моє авторське. При тому, що я захоплююсь традиційною писанкою, вивчаю всі техніки, і інколи мені просто соромно показати, як я це роблю, але я пробую. Я намагаюся і розвиваюся і саме в напрямі традиційної писанки.
А от скажіть, ви різні види, там, ну це крупи можуть бути, якісь зернятка, от використовуєте різні види. Якийсь символізм в кожний з видів ну, от цього зерна ви вносите, чи це суто по композиції ви підбираєте за кольором, за видом зерна? А ви знаєте, воно так все пов'язане. От якщо починаєш робити навіть за кольором, потім розумієш, що це символічно. І, до речі, навіть символіку я ж викладаю традиційну. І знов-таки, коли не маючи літератури, ані знань, я зробила свою першу колекцію, і так вийшло, що її побачили в Коломиї, і мене запросили в музей писанки. І вже там я зрозуміла, я побачила, ну це теж такий етап. І погодьтесь, що ризик певний, отак от поїхати в писанковий край зі своїми роботами і там вже починати розуміти, що ти насправді робиш. А що стосується самих зерен, я використовую все, що навкруги нас. Я проти там екзотики, можливо, там якісь зернятка дуже гарні мені привозили, але це ну, саме те, що росте в Україні, в нашій Запорізькій області, до речі, дуже багато тут культур таких ну, просто чудових. От, на превеликий жаль, от я зараз просто досліджую цю тему, стало менше різноманіття. От, наприклад, ті ж кавуни у нас зараз однакові, а у мене колекція там, десь більше 5 різних відтінків, а може і більше навіть цих зерен, які вже стали раритетними. Свого часу я зібрала великий матеріал по культовим рослинах різних народів. І, можливо, рано чи пізно я все ж таки зроблю свою мрію і видам цю книжку, мені дуже хочеться, ну, всьому свій час, напевне. І там дуже цікаво про саме, як у різних народів, у них завжди були культові рослини, і багато в них вже у нас в Україні, і ми вважаємо їх для себе традиційними, але ж вони до нас прийшли звідусіль. От. У мене був досвід участі в виставці «Експо» в Японії. І коли я готувала цю виставку, ну, свої роботи, я вивчала міфологію японську. І вивчала саме культові рослини для Японії. Зараз так швидко можу забути, ну, рис, просо, сорго, от не пам'ятаю, 4. І саме з цих я викладала на писанці орнаменти, і один з них була сігма, традиційна для нас, це змія така, символ дощу. От. Так що це дуже цікава тема. Це взагалі от суто ваш винахід, чи наші пращури, вони також такими подібними техніками послуговувалися, користувалися? Ви знаєте, от я цікавилась і шукаю матеріали. Зерно, воно ж таке красиве, воно таке різнобарне. І ну, от на одній з виставки до мене приходив чоловік і розповідав, як вони в дитинстві там бавились зерном і робили з нього орнаменти, але не на яйці, от просто вони робили. Я знаю, що на Хмельниччині там є така техніка, але там просто яйце, воно змащується таким клеєм і воно обкатується в зерні. У них в деяких селах були такі традиції. Ну, те, що роблю я, це новітня техніка. Це от є така писанка, знаєте, там традиційна, сувенірна, є писанка мистецька. От у мене відноситься мій напрям скоріше до мистецького напряму. І знов-таки це не стільки писанка, це от, натхнення від писанки декорування зерном. От, ну, отак от. Є у вас вже свої учні, які займаються в цьому ж? Учні кожен рік до мене дуже просяться, особливо напередодні Великодня. Я проводжу деякі майстер-класи, а потім ну, якось воно йде своїм далі. Я бачила роботи з зерна, і, до речі, ну, учні чи не учні, я ж виставляю в інтернеті роботи. І коли у нас проводять обласну виставку «Писанковий рай», я
цього року там була в журі, а так просто хочу подивитись. І я бачу копії своїх орнаментів, копії того, що ну, у мене було в виставках дитячих, ну і слава Богу. Тобто по-справжньому вже мистецтво стало народним. Ну так, але знаєте, все ж таки мені хочеться, щоб не забували і про традиційну писанку. Воно і це повинно розвиватись, це вже є, але і надихатись, і не забувати, що і традиційна писанка дуже цікава. От ви як голова громадської організації, яка постійно спілкується із митцями, мабуть, можете сказати, які взагалі види традиційного мистецтва для Запоріжжя найхарактерніші, найпоширеніші? Чим займаються митці у Запоріжжі? Народні саме. Ну, ви знаєте, от у нас непогані різблярі по дереву. От, незважаючи на те, що у нас такий степовий край, але з деревом працюють і є дійсно ну, такі потужні майстри, які це роблять. Розпис по дереву. От, маємо Петриківку поруч з нами. Є майстри, які навчалися Петриківці, а є, у яких вже з'явилися свої авторські напрями, натхнені Петриківкою. Це дуже. Гончарі є. Знаєте, от такі вишивка цікава. Є на поєднання стилів, еклектика, як то кажуть. От зараз такий розхожий термін «хендмейд», який просто б я назвала українською рукоділля. Ну, це дійсно ті можливості, які дають сучасні матеріали, і вони, знаємо, що виготовляються там в різних місцях, в тому числі в Китаї, і вони провели дуже велику промоутерську роботу свого часу, і тепер це дуже популярні різні. Але от є дуже цікаві майстри в цих сучасних напрямах з'являються. Дуже от у нас в об'єднанні з бісером, по бісероплетінню прекрасні майстри, по лялькам різні авторські ляльки, просто ну, неперевершені і майстрині, і їх, те, що вони роблять. Тобто народне мистецтво, воно не таке законсервоване, як здавалося б тим, хто не в темі, а воно розвивається і якісь штуки із сучасного мистецтва, так, воно також так, у себе всотує, так? Так, так, от майстер по склу у нас Іван Ліцкевич. Ну, от знаєте, що мені ну, якось болить? Те, що ну, по великому рахунку майстри, не члени спілок, от, до речі, вони нікому не потрібні. Вони роблять свята, вони прикрашають місто, вони роблять дуже велику справу, я так вважаю. Але вони нікому не потрібні. Звання майстра, як я вже казала, свого часу у нас в області була велика робота проведена по атестації майстрів. От, наприклад, у мене є звання майстра, я не є членом спілки, але я пройшла свого часу атестацію. На сьогодні ну, майстрами вважається атестація, мабуть, членство в нашій організації, бо у нас є теж офіційні документи, які ми видаємо. Але все ж таки мені хотілося б більше уваги від людей, хто за це відповідає, щоб вони розуміли, наскільки великий пласт ми маємо сьогодні, і ми не маємо права його просто так пройти і забути про нього, загубити. Бо майстри уходять, не у всіх є учні. І інколи я просто знаю долі майстрів, ну, коли вони просто опускалися у них руки, бо це дуже важко заробляти саме цим майстерністю, вони кидали і йшли на іншу роботу. От, ну. А як на вашу думку, взагалі от народне мистецтво можна зробити своєю суто професією, яка приносить гроші? Це ну, можливо суто в нашому важко, але можливо, можливо. Без державної підтримки. Ми не маємо ніякої державної підтримки, але дуже-дуже з великою натяжкою, дуже важко. От я просто, у нас вся родина творча, і я розумію, на які жертви треба йти для того, що ти розумієш, що це твоє, і треба цим займатись, і треба якось
розуміти, що не завжди ти саме цим можеш заробити, і треба шукати щось інше. Як утриматися від ризику піти у сувенірність? Таку масову таку практично неможливо, якщо це ти займаєшся цим, от щоб для це, ну, щоб жити цим. Це неможливо. Ну, знаєте, а це не так і погано, до речі. Ну, потрібні ж нам наші сувеніри, правильно? Чому це сувеніри, так зразу згадуєш країну зі Сходу. Це треба. І коли просто в процесі роботи, вони ж, ну, не робиться шедеври кожного дня. І коли людина працює, напрацьовує нібито такі сувеніри, у неї все одно з'являється щось таке, якісь нові форми і таке, ну, цікаві роботи. От. Тобто, ну, як кажуть, митець повинен бути голодний, да? Ну, я з цим не згодна зовсім. Всі повинні бути щасливими, гідними, і щоб їх труд цінився дійсно. Ну, в Запоріжжі зараз якось воно складно. Ну, дійсно, ми такі, і країна наша переживає такі складні часи. Але от я дивлюсь, майстрів становиться більше. От люди розуміють, що в творчості вони можуть якось себе реалізувати. І от подивіться, які професії зникнуть, да? Там от є така інформація, а за творчими професіями вона перспектива. Тобто ми на правильному шляху стоїмо. Тому що роботи це ніколи не зможуть ніколи робити. Не зроблять. Дякую вам. Дякую, пані Наталія, за розмову. Бажаю вам, вашій громадській організації, багато-багато ще творчих здобутків, багато людей, що приходили до вас. Дякую. І особливо до зустрічі у наступних ефірах. Обов'язково ще поспілкуємося. Дякую. Ну, а для наших глядачів у нас є ще дещо цікаве. Дзвони, здавалося б, і музичний інструмент, але настільки специфічний, що хто знає, як на ньому грати, щоб виходила справжня мелодія. А саме про це розкаже Денис Васильєв у нашій постійній рубриці «Інструменти з історією». Доброго дня! Мене звати Денис Васильєв, я директор Музею історії музичних інструментів «Барабанза». Сьогодні ми поговоримо з вами про такий чудноцікавий музичний інструмент, як дзвони. Так, дзвони бувають різні за розміром, різні за звуком. Але зазвичай ці дзвіночки використовувалися при обрядах, при весільних обрядах, при весняних обрядах, при зимових обрядах. Дзвіночки зазвичай ціплялися не лише до музичних інструментів, а і до коней, щоб визначити, якого статусу проїжджає людина. Тоді на цих дзвіночках викарбовували цифру з номером, тобто який дзвінок, чим більш поважна людина, тим більше дзвонів дозволялося ціпляти на коня. І під час отаких дзвонів люди переміщалися містом. Дзвони є такі, є дзвони більш потужні, є церковні і є сучасні дзвоники, які ми зараз постійно використовуємо для дитячих забавок та тому подібного. Але є одні дзвони, які ми дуже часто чули, але не дуже розуміли, що це за дзвони. Ці дзвони звуться біло. І зараз я вам продемонструю, що це за дзвони. Це такі плоскі колоколи. Іноді ці дзвони замінювали церковні дзвони. Зараз я продемонструю,
як грають майже декілька дзвонів одночасно. Отакі біла використовувалися в церквах, коли не було дуже великих дзвонів або не було у громади можливості виготовити ці великі дзвони. Тому ці біла використовувалися з прадавних часів, і іноді по церквах ще зберігаються ці дерев'яні такі біла. Ось на цьому ми завершуємо нашу рубрику «Музика нації» і до зустрічі в наступному випуску. Ну а на цьому у нас все. Маємо надію, що вам з нами було цікаво. А ми чекаємо зустрічі із вами наступного тижня. Па-па!